вітання. В студії є Олександра Летинська. За народними прикметами, після прильоту весняних пташок великих холодів уже не буде. А от чи теплою видасться найближча доба, понеділок, 24 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході вночі 1-2, вище нуля у світлі години від 9 до 11. Погода мінливо-хмарна, на більшій частині території пройдуть короткочасні дощі. Хмаритиметься з проясненнями у північній частині, і тут теж дощитиме. У нічну пору по регіону біля плюс 2 у денні години повітря максимально прогріється до 10 градусів. Ртутні стовпчики на сході вночі мінімально опустяться до плюс 1, у день фіксуватимуть значення в межах 9-10 з позначкою плюс. Тут так само хмарність із проясненнями та дощі з невеликою і помірною інтенсивністю. Слабка хмарність у південній частині відзначиться нерясними опадами. Уночі буде 4-5 тепла, температурний максимум у світлу пору доби – 11-12. На Кримському півострові очікується мінливо-хмарна та дощовита метеокартина. Термометри зафіксують плюс 4-5 в нічну пору та 10-12 із плюсом у день. Термічні показники в центральних регіонах становитимуть у нічні години 2-3 тепла. У денний час ртутні стовпчики сягнуть 11-градусної позначки. Мінлива хмарність тут так само відзначиться нерясними опадами. Із середини 19 століття до першої половини 20-го в Києві налічувалося від 7 до 13 заводів із виробництва цегли. Найбільш популярними були вироби від заводу Якова Бернера. Його товар знаходять в усіх престижних будинках, столичних театрах та навчальних закладах. Цеглу від заводу Доломакіна використовували для спорудження будівель поблизу Золотих Воріт. Частина вулиці Саксаганського забудована цеглою братів Кир'янових – а огорожу ботанічного саду зводили з виробів Емілії Суботіної. До речі, останнього підприємця дуже не любили пролетарські діячі, бо вважали, що на заводі Суботіної використовують дитячу працю, оскільки на цеглинах залишалися відбитки дитячих пальчиків. Та, за іронією долі, саме така цегла була знайдена на розвалищі будинку Ульянових. І далі про погоду. Тож, у столиці та на Київщині погода має бути хмарною з проясненнями, часом задощить. На термометрах очікується 1-2 градуси вночі, а в день показники триматимуться в межах 9-градусної позначки. Вітер західний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!